Вітаю вас на каналі СК1 «Після мова». Власне, голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Машковський, рік як на посаді. От, власне, як було йому, як пройшов цей рік, як було йому, ми і дізнаємося сьогодні у нього. Вітаю вас, пане Сергію. Вітаю вас. Власне, вже багато ми говорили, і ви говорили про свій рік, про плани теж на майбутнє, і про те, що вдалося, не вдалося. Але давайте повернемось на рік туди, коли це було, 2014 рік. Як ми пам'ятаємо, тоді команда Геннадія Зубка, усунувши, ну скажімо так, як він це говорить, Сидіра Кізня своєї посади, да, власне, приставила вас. Тоді якось тоді багато критикували, що Сидір Васильович поїхав в Слов'янськ, при цьому вони відразу назначили ваше призначення. Але мене що цікавить інше. Як відомо, в цих колах політичних на ваше місце мав бути, та, хотів Борислав Розенблат. Власне, я так знаю ці домовленості, але щось там не склалось у них, і він навіть образився, і поставили вас. Скажіть, будь ласка, тоді рік назад, для вас це була несподіванка, чи вже ці переговори по вашому призначенню велись давно? Дивіться, ви з такою інформацією відразу так задаєте тон, що команда Зубка усунула Сидіра Кізіна. Ми пам'ятаємо, не так можливо команда, кажуть, ті ж активісти, які теж були. Ну, тоді ж ми пам'ятаємо його, як то кажуть, в модно, в активних колах. Качали його. І чи для когось це, ви сказали, це було несподіванкою? Для вас? Для мене саме призначення, можливо, в деякій мірі це було несподіванкою, звичайно, але в той же час це процес, знаєте, не одного дня. Неможливо, якщо ви кажете, що ось Сидір Кізів поїхав в Слов'янськ, його змістили з посади. Це не робиться за один день. Я проходив співбесіду і в Кабінеті міністрів, був на уряді, на засіданні уряду, мені задавали питання, тобто це такий довготривалий процес. Була особиста зустріч з президентом і, ну, ви сказали, там усунула команда Зубка, рішення приймає президент. Я не думаю, що і ви думаєте, що це без погодження президента, чи президент не приймає сам ці рішення. Ну, відомо, звичайно, що це було після Майдану саме Геннадію Зубку, так вимовно, віддали, от і пану Пашинському, саме область, і вони вирішили, їм дали цю можливість. Ну, я б так, якщо ви це знаєте, ні, я це лише... ні. Я ну, як питаю. Можна віддати область? Я говорю про те, що говорить політичний колег. Рішення щодо голів обласних державних адміністрацій, я вам однозначно можу не сказати, і я спілкувався, просто приймає президент. Звичайно, за поданням Кабінету міністрів. Також, як ще раз кажу, було засідання уряду, я проходив співбесіду, тобто несподіванкою для Сидіра Васильовича, чи для когось, чи для активістів, це однозначно не могло бути. Що, чому співпало в той день, коли поїхав в Слов'янськ, ну це вже я не можу цього сказати, чи це було навмисно вибрано, чи це не навмисне, це вже не до мене запитання. Ну, коли до вас прийшли за цим призначенням? Коли саме от вам сказали? Сергій, будеш губернатором? Десь, напевно, за півтора місяці. За півтора місяці? До самого призначення. Ви сумнівалися, чи відразу пішли? Звичайно, сумнівався. Звичайно, сумнівався. Звичайно, були застереження, але як виявилося, хоча і думав, що буде важко, думав, що період зараз такий зовсім, і, ну, по-перше, самі функції зовсім нові для мене. Тому що все-таки бізнес різниця, але я не думав, що настільки вони кардинально нові і настільки вони відрізняються від того, що я займався. Але пішов, вибрав, і ось бачите, зустрічаємось з вами через рік. Ну, через рік ви зараз часто зустрічаєтесь, ну, от, з Геннадієм Зубком, з Бориславом Розенблатом. Які у вас зараз стосунки? Особливо з Бориславом Розенблатом, вважаючи, що він хотів. Ну, так, як говорять. Він теж, я думаю, ходив, він теж був, він теж був, я знаю. Зараз завжди дуже багато чуток ходить. Дуже багато чуток ходило. Насправді, це така не чутка. А звідки у вас така інформація, що там хтось когось хотів Борислава Розенблата. Борислав Розенблат сьогодні народний депутат. І повірте, в нього... Який не завжди, не відразу хотів саме йти по мажоритарці, ми ж це теж знаємо. Дивіться, ну ви це знаєте. Ви в цьому обізнаний, Назар. Ні, я не можу грати. Дивіться, він народний депутат, я вважаю, дуже активний. Те, що в нього було, можливо, бажання йти на голову обласної державної адміністрації, ну це його бажання, я не можу за нього відпустити, це краще запитати Борислава Розенблата. Те, що він
образився і у нас якісь були погіршення стосунків. Це неправда. У нас нормальні стосунки і зараз. І я не скажу, що вони дружні, тому що ну, ми не знаємо настільки близько друг друга, але в той же час ми спілкуємося, не тільки з робочих питань, тобто як голова обласної державної адміністрації і як народний депутат, але ми спілкуємося, співпрацюємо і вирішуємо одні ті самі проблеми спільно. Щодо Геннадія Григоровича Зубка, звичайно, ми бачимось часто, тому що все-таки виникають питання і по області, і ви знаєте, що Геннадій Григорович курує всі ці ключові напрямки в уряді сьогодні, які покладені саме на голів обласних державних адміністрацій. Це і децентралізація реформа, це і будівництво фортифікаційних споруд, це і все-все, що зв'язано з Міністерством регіонального розвитку. Тому, ну, майже, якщо спілкування, я не скажу, що щодня відбувається, тому що дуже багато роботи, звичайно, у Геннадія Григоровича, і у мене її чимало, але раз на тиждень, навіть декілька разів на тиждень, однозначно ми спілкуємося з виробничих питань. Ну, гаразд. Власне, я відчуваю, да? дійсно, підтримку Геннадія Григоровича, як і при призначенні, так і сьогодні він дійсно дбає і переживає за Житомирську область. Так само, як і Борислав Соломонович Розенблат. Ну, гаразд. Те ж саме. Як би там було, чутки чи не чутки, щоб... але ми повинні це задавати, тому що всіх це цікавить, і це те, що звичайно, про що це ваше право і ваша робота наші... задавати такі питання. А те, що знаємо чи не знаємо стільки, ми журналісти, ми повинні знати. Якщо ми не будемо знати, тоді, ну, тоді ми будемо не цікаві, і ми не будемо журналістами. Та, власне, давайте до вашого року і до ваших справ. А в інтернеті та, вже виставляють, так би мовити, оцінки різним політикам, виставляють їм певні місця. Напевно, от один із таких от критеріїв – це обіцянки. Вам нарахували 30 ваших обіцянок. Та? Власне, от давайте після сюжету ми про них поговоримо насправді. Але перед сюжетом про ваші обіцянки, що вдалося, що не вдалося за цей рік, скажіть, Сергій Машковський собі, чесно, за цей рік яку оцінку поставив? Я по 10-бальній системі. Дивіться, я навіть не хочу цього робити і не буду цього робити, тому що я ніколи не звик себе оцінювати, як ви знаєте, зі сторони, тому що зі сторони завжди краще видно. По-друге, я завжди незадоволений своєю роботою, тому що я хочу досконалості ще більше, ще краще працювати, ще краще досягати ще більших результатів. Тому задоволення своєї роботи в мене, напевно, ніколи не буде. Хоча є моменти, коли я дійсно чогось досягаю, якусь сходинку, якусь проблему вирішує, звичайно, є якесь задоволення від цього, але це не критерій оцінювання. А якщо щодо загальної оцінки, ну, я думаю, що якщо хтось вимогливий до себе, а я досить вимогливий до себе, то задоволений я ніколи своєю роботою не буду. А оцінювати по-справжньому, це, звичайно, зі сторони людям, перш за все, громаді, а по-друге, звичайно, вищому керівництву держави. Гаразд, давайте подивимося сюжет, там є і оцінки теж людей. Що вони знають про вас і що взагалі думають. Давайте сюжетно. Рік тому Кабінет міністрів України погодив на посаду голови Житомирської обласної державної адміністрації кандидатуру Сергія Машковського. За рік чиновник встиг дати 30 обіцянок під час своїх публічних виступів. 16 з них вже виконані. Це і створення штабу по роботі з волонтерами, допомога Луганській області, надання земельних ділянок сім'ям поранених та загиблих під час АТО, відкриття нового кардіохірургічного центру, переведення 24 котелень на альтернативні види палива та інші. 13 обіцянок Машковського й досі у процесі виконання. Серед них допомога з ремонтом будинків загиблих військових, зупинення видобутку бурштину в області, створення в області сучасного планетарію та інші. Одну ж обіцянку голова ОДА не встиг виконати. Він обіцяв, що до 15 травня в Луганській області будуть завершені роботи побудови 7 фортифікаційних споруд, які закріплені за Житомирською областю. Роботи ж завершилися на початку липня. Проте під час опитування ми дізналися, що житомиряни не знають ні про виконані, ні про невиконані обіцянки. Кого не запитай, ніхто ніякого позитиву не побачив від голови обласної адміністрації, що він працює, що він реально його десь хтось бачить, і він реально приносить якісь дивіденди в області. Я не можу взагалі нічого прокоментувати про нашу Московську, взагалі про Машківську, взагалі про нашу адміністративні державні ці установи. Я містом Житомиром не задоволена взагалі. Я не бачу такого великого прогресу в нашому місті. Тихо, безличні шумихи зробили дороги. Це дуже важливо. Трошки будівництво налагодилось. Степ-бай-степ.
шаг за шагом в сторону, в кращу сторону. Згідно з моніторингом «Слово і діло», Машковський за 11 місяців на посаді на четвертому місці в Україні з 52% виконання своїх обіцянок. Яна Черписька за матеріалами сайту «Слово і діло». Ну ось так, 52% – четвертий результат. Це непоганий, мені здається, результат. Власне, не обіцянки погано, але 30... завжди треба намагатися робити краще. І, звичайно, як я вже сказав, ну, я чув і людей, бачите, там, дехто не бачить результатів, дехто бачить покращення в сторону. Ну, звичайно, ми всі живемо в реальному житті, і ми повинні всі розуміти, що за рік роботи ну, не буде змін, які можна відразу відчути в кращу сторону, кардинальному плані. Ну, ці обіцянки, про які говорилось, ви про них всі пам'ятаєте? Чи деякі для вас були несподіванкою, що ви таке навіть обіцяли? Ні, ну, дивіться, я, до речі, дуже обережно відношуся до обіцянок, тому що я завжди, коли я щось кажу, я звик це виконувати, і тому я і попереджаю на, під час різних зустрічей, чи то в районі з громадами, чи це з інвесторами, як сьогодні була, наприклад, що я, коли я вже обіцяю, тоді я вже намагаюся це на 100% виконувати. А коли я бачу, що це нереально, чи це зараз я не зможу робити, то, звичайно, цього не потрібно навіть говорити, щоб якісь взяти собі політичні, можливо, дивіденди. Ну, от по фортифікаційних спорудах. По фортифікаційних що... спорудах, дивіться, щось значить, ні, все вийшло. І, до речі, наша область однією з найкращих визнається і зараз щодо будівництва фортифікаційних споруд. Давайте я внесу деяку ясність, чому саме дійсно була поставлена завдання по будувати до 15 травня, але в той же час нам поставили інше, і було нам доведено в нашій області збудувати 7 взводно-опорних пунктів на території Донецької та Луганської області. В той же час потім були внесені зміни. Перше, це нам було доведено побудувати на Житомирському полігоні один взводно-опорний пункт для тренування бійців, тому що саме Житомирський полігон був визнаним тим полігоном, через який має пройти тим навчально-учбовим центром військовим, через який повинні пройти всі Збройні Сили України. І друге, для того, щоб випробувати, визначити слабкі і сильні сторони цього фортифікаційної споруди. І я вам відверто скажу, що ставилися дуже нереальні і дуже обмежені терміни виконання цього завдання. Нам вдалося виконати, тому від нас забрали два будівництво двох взводно-опорних пункта, тобто у нас залишилося 4 взводно-опорних пункта побудувати на території Донецької і Луганської області. Чому не виконали 15 травня? Тому що з огляду на ті випробування, які відбулися на Житомирському полігоні, внеслися зміни до проєктно-кошторисної документації. Це Міністерством оборони. Тобто і відтерміновано було до 15 липня. Тобто ви розумієте, це зміни, які повинні проєктно-кошторисна документація повинна пройти експертизу, а потім, звичайно, ми повинні виконати ці завдання. Саме тому моя обіцянка базувалася на тому, що виконати об'єм тих робіт, який був доведений нам у квітні місяці і президентом України, і Міністерством оборони, але потім вони змінили цей об'єм і змінилися терміни. Тобто я б, ну, як би не говорив, що я не виконав цю обіцянку. 15 липня, і ви це знаєте, і я заявляв, що Житомирська область справилася з завданням, яке поставив. Ну, але ви розумієте, що всі журналісти дуже скрупульозно до обіцянок, і тому сказали до 15-го, значить, до цього, але я скажу вам, що 15 липня завершилось будівництво фортифікаційних, і зараз йде прийняття в експлуатацію. Ну, дай Бог, але, власне, по обіцянкам. Чим пишається Сергій Машковський за цей рік, своєї роботи? А за що, можливо, йому зараз він може почервоніти, за що йому хотілося б почервоніти? Чи такого немає? Дивіться, звичайно, скажу відверто, пишаюсь перш за все, знаєте чим? Не пишаюсь, а задоволений тим, що все-таки у нас в області суспільно-політична ситуація спокійна і стабільна. В той час, ви бачите, і виникають ситуації у різних областях, які навіть не знаходяться десь в зоні ризику, не знаходилися у зоні ризику, тобто поблизу військового конфлікту, який на Сході. В той же час, в Житомирі,
Житомирської області таких речей не виникає. І з огляду на те, що ми маємо дуже велику проблему, ви знаєте, про що я кажу, це незаконний видобуток бурштину. Так, це така окрема добра, яку хотів поговорити. Це окрема тема, тобто, незважаючи на це, незважаючи, звичайно, на ту складну і політичну ситуацію, і фінансово-економічну ситуацію, в якій сьогодні перебуває наша держава, яка, знову ж таки, хочу повторити, що це не за рік роботи вона стала, там, не з 2014 року, коли відбувся Майдан. Вона була доведена до цього набагато раніше. Сьогодні ми маємо боротися з цим, і я вважаю, що нам вдається все-таки тримати цю стабільну ситуацію. Це таке основне, якби, для мене, і як показово, бо все ж таки я часто відвідую східні регіони, і я бачу, що робить війна, що робить військові дії. Тобто основне, щоб у нас тут було стабільно і спокійно. І тоді я можу спілкуватися із інвесторами щодо залучення інвестицій, тоді ми можемо спілкуватися із підприємцями, із людьми і допомагати. Також, також хочу відзначити, що у нас... Я б сказав би, дуже серйозно поставлена робота щодо соціального захисту учасників АТО. Хоча, звичайно, є теж дуже серйозні проблеми. Всі ми знаємо про проблеми з виділенням земельних ділянок. І я не буду цього приховувати, а навпаки, якби я завжди вважаю, що нам потрібно виносити, якщо ми маємо цю проблему, її потрібно спочатку побачити для того, щоб її вирішити. Дійсно, є така проблематика сьогодні, це з виділенням земельних ділянок. Через тиждень у нас буде розширена нарада з цього питання. Будемо вирішувати, будемо заслуховувати і сільських, і селищних голів, і Держземагентство нашої області. Чому така ситуація? Чому не справляємося з виділенням земельних ділянок? Адже ми всі прекрасно розуміємо, що ми в боргу перед цими хлопцями, які сьогодні перебувають на Сході, або які були учасниками антитерористичної ситуації. В той же час у нас програма реабілітації. Це, я вважаю, ми повинні пишатися, тому що і президент зауважив, і зазначив, і Ольга Богомолець, і бувший міністр охорони здоров'я, що це одна з найкращих програм в Україні. І вона була взята як зразок для інших регіонів і для інших областей. І основне, що вона дієва, вже майже близько 2000 наших військовослужбовців пройшли лікування по цій проблемі. Це для мене дуже важливо сьогодні. На жаль, нам доводиться це робити. Також хочу зазначити, приємно те, от сьогодні відбувалася зустріч з іноземними інвесторами, круглий стіл, які працюють у нас в Житомирській області. І приємно було чути, я не пишаюся цим, я не вихваляюся, але приємно було чути дійсно слова подяки, те, що вони прекрасно розуміли, тому що ми зустрічалися з ними осінню, перед осінньо-зимовим періодом. І ви знаєте, як ми входили в цей осінньо-зимовий період, скільки було застережень, скільки було проблем і віялові відключення, які мали місце по всій Україні, а у нас їх не було взагалі. І, а якщо були, то були заплановані і на годину. Вимикали, тільки це було все заплановано і не викликало ні суспільного резонансу, і ніяк негативно не впливало на діяльність тих же підприємств. Вони за це дякували, тому що вони до мене зверталися. Допоможіть нам пройти, як чи будуть нас відключати від електропостачання, з газом чи будуть перебої. А сьогодні вони сказали, все нормально, все, це все робота, це все робота. Ми спрацювали дуже потужно в соціальній сфері в зимовий період. Ми перевели 117 котелень на альтернативні джерела палива. Нам це допомогло зменшити споживання газу. Нам допомогло це дотримуватись лімітів, які були доведені Кабінетом міністрів, постанови Кабінету міністрів. І за цього не постраждали підприємства, їхня діяльність. Тому це також, я вважаю, є таким серйозним імпульсом. Ще такий момент, який, ну, з однієї сторони, я чую дуже багато, знаєте, там, дороги ось у нас. Ми працюємо зараз активно над тим, щоб, звичайно, хотілося б робити капітальний ремонт доріг, але ми розуміємо, що в сьогоднішній ситуації коштів катастрофічно не вистачає. А може так, як Саакашвілі кажуть, скільки можна красти, насправді ж там стільки коштів уходить? Та сьогодні виділяються кошти на ямковий ремонт. Ми зараз не говоримо про в державному плані, скільки крадеться, де, які кошти. І ми говоримо про те, що сьогодні скільки виділяється на область, на ремонт доріг. Сьогодні не йде виділення коштів на капітальний ремонт. Якщо вони будуть іти
повірте, я проконтролюю так, щоб жодної копійки не було вкрадено. Тому що зараз я щоп'ятниці виїжджаю з керівником управління автомобільних шляхів, з керівником облавтодору і перевіряємо, як ямковий ремонт проходить це по Чернівецькій трасі, по трасі на Коростень, Р-28, на Попільню також. Є дуже багато проблем, є дуже багато питань, як вони це роблять. Але в той же час зараз дороги робляться. І ви, я думаю, можете це побачити. Ямковий ремонт проводиться, я особисто кажу, контролюю. Можливо, так і не повинно бути, але на сьогодні управління і областю відбувається в такому ручному режимі. Але це потрібно робити, щоб дійсно зараз нам вийти. Але дуже часто журналісти в Житомирі і по області показують, як ведеться цей ямковий ремонт, навіть ямковий, та він хотілося б краще бажати. Звичайно, звичайно, дивіться. Коли риють ями, вони потім лежать. От, наприклад, знайомий розповідав, що німець їхав і каже: слухайте, як це так? У нас зірвали, зробили, у вас зірвали і поїхали. Через два дні тільки кладете, туди ж і мусор. І так от, згадайте, скільки вже смішних цих відео, коли в дощ кладуть, вони і далі так кладуть. Насправді. Дивіться, у нас цих відео, це були, давайте я на цій темі трошки так детальніше, бо мені це, знаєте, воно болить, і воно болить всіх цих. Але так, бо ще є про що поговорити. Дуже стисло. У мене також дуже багато питань, правильно. От перші мої поїздки, тому що, я так розумію, керівники, люди не звикли, що я поїду і буду дивитися. Дійсно, я їду, одна полоса – зроблений ремонт, інша полоса – ями, як ви кажете, підготовлені. І немає. І через тиждень приїжджають так само. Зараз такого немає. Є, звичайно, доводиться в ручному режимі це ліквідовувати, але на сьогодні ми працюємо, наймаються підрядники, які, от коли, скажу вам відверто, коли приватні підрядники працюють, це відразу видно, як якісно. Вони зранку 7 годин починають, в 6 вони не залишають ямок, вони не залишають питом, вони намагаються все зробити. З облавтодором чуть важче, але в той же час вони теж зараз працюють на максимумі своїх цих. Я думаю, що до зимового періоду, а ми все-таки виконуємо повністю ямковий ремонт, який запланований. Хотілося б зупинитись на деяких, деяких питаннях, про які ви вже говорили. Теж бурштин. Власне, скажімо так, ви вже заявили, що він нібито, якби побороли. Та? Хоча, як ми вчора на прес-конференції бачили те відео, яке зняли прикордонники, що навіть там далі в тих селах копають. Та? Це ви теж, може, прокоментуєте. В нас є думки людей з приводу цього, але мене ще цікавить найбільше. По суті, така боротьба почалась десь місяць тому, та, можливо, навіть менше, може, трошки більше, тоді, коли президент, уже сам президент втрутився. Скажіть, будь ласка, ви вже рік на цій посаді, і ця проблема виникла явно, що не в цьому році. Що вам заважало до цього, якби здійснити ті самі заходи і побороти, хоча б або звести до мінімуму, як це робиться зараз? Дивіться, перше, починаючи з кінця, тобто, чому рік відбувався видобуток бурштину, чому нічого не робилося. Звичайно, нам для того, щоб була дієвою ця робота, звичайно, розуміючи вже масштаби, розуміючи сьогодні вже масштаби цієї проблеми, обов'язково потрібна була підтримка вищого керівництва нашої держави. Обов'язково потрібна була жорстка підтримка і жорстка вказівка. Для того, щоб боротися з незаконним видобутком бурштину, я вважаю, я переконаний, що потрібно, щоб була повна координація і місцевої влади, і правоохоронних органів, і відповідних контролюючих органів. Напевно, не було цієї координації. Чи просто хтось зверху контролював, в тому числі разом з криміналом? Дивіться, давайте я не буду коментувати те, що в мене немає на це підтверджень. Те, що кримінал там був? Звичайно, був. І неодноразово це сигналізувалося. Я особисто був осінню в місцях незаконного видобутку. Я спілкувався з людьми, які там працювали. Я сигналізував і про це, і навіть у Кабмін неодноразове звернення було і від обласної ради, ініційовано обласною державною адміністрацією, від голови обласної державної адміністрації і від районних органів місцевої влади. В той же час, бачите, ця проблема набрала такої масштабності саме останнім часом, коли почали працювати мотопомпи дуже серйозно, коли дійсно криміногенні елементи масово хлинули в Житомирську область, зокрема в Олевський район. За те, що про це вже почали писати серйозно, то як, наприклад, Олександр Ніколайчук ось побили за
цю тему. З Олександром Ніколайчуком ми завжди, ми ще осінню з ним ходили, ми завжди були на зв'язку і співпрацювали. Я себе відповідальності не знімаю, що протягом року не було дієвих. Я повністю беру на себе цю відповідальність, тому що я повинен був, значить, більше сигналізувати, якісь вимагати більш радикальних рішень. Але я завжди, знаєте, звик говорити про результат. На сьогодні, да, сталася заміна в правоохоронних органів, керівництво правоохоронних органів у нас в Житомирській області. Можливо, це дало якийсь новий поштовх. Сталася реакція президента дуже серйозна. Журналістів також набрало це розголосу. Я думаю, що це комплексний підхід був, який дав свій результат. І ми спрацювали уже сьогодні, я можу сказати, як я і вчора кажу, промисловий видобуток не ведеться. Я особисто позавчора був, я особисто бачив, без попередження, ніхто не знав, тільки з керівником міліції, без спецпідрозділів, без різних цих. Ми їхали туди, ми вдвох, потім я тільки повідомили, коли в'їхали в Олевськ, голову райдержадміністрації, начальника райвідділу, і ми поїхали спочатку поблизу селища Шебедиха, на місце родовища, бурштину, де велися помпами, масово велися видобуток помпами, а потім поїхали на Обище, де люди працювали більше, і це в Шебедисі взагалі нікого не було. Це так зване родовище Клондайк. Таке з нами взагалі нікого не було. А по Обищах працювали декілька сотень людей. Вони працюють, вони і зараз намагаються. Повірте, я з ними знову спілкувався. Ну, боротися з людьми, які добувають, як я вже вчора сказав, для своїх дітей якісь там хліб на школу, вони кажуть, щоб прокормити дітей. Я розумію, що вони не від хорошого життя. Жінки в шестиметровій ямі працювати – це не від хорошого життя. І ми тут повинні зараз працювати знову ж таки комплексно. Це я маю на увазі Верховна Рада, президент, місцева влада для того, щоб дати альтернативу цим людям. Ну, в першому читанні законопроект про легалізацію пройшов. Побачимо, як він буде в другому і наскільки він вирішить. Але ну сьогодні всі розуміють, маємо позитивний момент. Сьогодні всі розуміють масштабність цієї проблеми. І сьогодні всі розуміють, що треба якнайшвидше її переводити в легальну плоскість. Я зрозумів, що робити нам з вирубкою лісу та добуванням піску, якого теж багато нелегально. Дивіться, що ми можемо зробити? Це ж вирішення одне. Це перевести все в легальну плоскість, дати можливість робити це легально і законодавчо. Звичайно, потрібно жорстко реагувати на неофіційний видобуток того ж піску. Так? Зараз є позиція і прокуратури, і органів внутрішніх справ. Повірте, я сам, коли їду в райони, я зараз об'їжджаю райони досить часто, в тому ж Корчаку, коли ну, бачу, екскаватор стоїть і копає, це для мене нонсенс, це для мене дикість. І тут же вантажиться КАМАЗ з цим піском. Я сам набираю і екологічну інспекцію, і правоохоронні органи. І йде знову ж таки робота в ручному режимі. Зараз ми повинні зосередитися на тому, перше, щоб не дати. Зараз відпрацювання йде нелегальних кар'єрів піску. Ми залучаємо до цього громадськість. Зараз створена робоча група спільно з представниками громадської ради. Будемо, звичайно, до виїздів цієї робочої групи залучати і журналістів для того, щоб анонсувати. Тому що ми, як бачимо, якщо йде такий ажіотаж, якщо йде висвітлення масове цієї проблеми, реакція на неї є набагато швидшою і набагато дієвішою. Ну, тому я думаю, Назар, я вже закінчу. Прошу, тому я думаю, що все-таки нам потрібно так само працювати, але основне вирішення – це треба зараз стимулювати легальне створення легальних підприємств, легальних добувних, для того, щоб вони там сплачували і податки, і створювали офіційні робочі місця. Тому що це дійсно серйозна проблема, але поки ми не дамо можливість легально це робити, повірте, ніяких з неофіційними ми боротися дієво, щоб повністю припинити, не зможемо. Я почув вас, давайте послухаємо все-таки думку, хоч і в нас зовсім мало часу, думку людей з приводу того ж бурштину. От наскільки суспільство взагалі стривожене цій ситуації, чи, можливо, взагалі байдуже? От що стосується Житомирського. От Житомирської громади. Дайте нам, будь ласка, бліци. Це вже незбіжно. Мафія є мафія. По всі времена вона була, є і, к сожалению, буде. На що це боротись? Це як з проституцією. Не можна заборонити, треба, значить, узаконити. Треба узаконити та й все, та й торгувати. Про це досить часто говорять по телевізору. Дуже, дуже просто владі прийняти рішення, узаконити це все і все, всього лиш. Ну, мабуть, легалізувати бізнес треба. І садити всіх, хто незаконно викопує бурштин, краде.
і все налагодиться. Вона існує давно вже, а це зараз тільки всі дізналися. Так, як і попередній вам опитувач сказав, треба все узаконити. Хоча б частина йшла податків державі. А люди хай працюють. О, так, як і з усім остальним. Це дуже складно. Навіть не можу вам сказати, як з ним боротися. Тому що це мафію побороти складно. Правоохоронні органи ми годуємо. Це їхній прямий обов'язок. Я думаю, що потрібно все-таки збиратися силами простих людей і якось протистояти цьому. Хоча ну, це непоганий заробіток для людей, тому що я сама з тих районів, де видобувають бурштин. І люди дуже заробили грошей багато на цьому, і це дуже добре, бо погано зараз люди живуть. Але з іншої сторони, просто треба якось це систематизувати, бо наживаються дійсно люди, кримінальні авторитети наживаються на цьому. Якщо бурштин – це щось таке молоде і нове, та, то ліс і пісок – це вже ну, проблема 20, може, більше років. Та? Особливо дивіться, в часи Назарій, я от скажу, якщо України. Не буде спрощення процедур, ми зараз цього намагаємося саме донести до вищих органів центральної влади, тому що зараз отримати ліцензію на видобуток піску, тобто ми повинні використовувати наші природні багатства, повинні від цього отримувати свою винагороду і місцеві громади у якості сплати. Плати місцевих податків від роботи того чи іншого підприємства. Але сьогодні отримати ліцензію – це займає декілька років. Якщо ми зробимо спрощення цього процедури, якщо ми дерегулюємо це отримання цих дозволів різних, а потім ще і з правоохоронними органами, щоб все-таки вони, знаєте, не шукали зачіпку, де можливо щось не так оформлений документ, чи не це, а допомагали все-таки людям зробити це правильно, звичайно, вони повинні слідкувати за дотриманням законності і правопорядку, і дотриманням усіх законодавчих актів. Але якщо це, знаєте, воно не впливає на навколишнє середовище, то тоді у нас нічого не вийде. Нам треба спростити, дати можливість легально заробляти, легально створювати. Звичайно, все повинно бути згідно чинного законодавства, але ми повинні це робити законно і легально. Тоді буде отримати і громада, і підприємці будуть задоволені, і навколишнє середовище не буде руйнуватися, і не буде цієї екологічної катастрофи, яка сьогодні ми маємо в північних районах нашої області. Зрозуміло, ну не тільки в північному, бо пісок купається недалеко від Житомира. Це я говорю про бурштин, там взагалі ситуація. Там теж вже кар'єра. Ну, власне, гаразд. Наостанок, ми говоримо всі про роботу, і ваша робота, от ви рік пропрацювали, літо, відпустки, я так бачу, взагалі не збираєте ще як? Уже пан француз, Любов Симбалюк давно десь відпочивають, можливо, десь на сонечку гріється, а ви все працюєте. Це ви просто чекали, щоб рік, щоб відзвітувати? Чи вас не пускають? Ні, я не чекав, і якщо відверто скажу, напевно, і не сподівався, що буде відпустка в цьому році, принаймні до виборів, до осінньо-зимового, коли ми війдемо в осінньо-зимовий період, от, ну, опалювальний сезон, але в той же час повідомили з адміністрації президента, що є можливість отримати відпустку, і ось буквально на наступному тижні, тиждень я маю відпочинку. Сьогодні така ситуація в країні, і, зокрема, і в Житомирській області, що, на жаль, голова обласної державної адміністрації не може собі дозволити на 2 тижні чи там на 3 тижні десь відпочивати, десь поїхати. Я відверто кажу і відразу, що я в межах країни буду відпочивати. Основне, напевно, в мене це бажання відіспатись. Основне це відіспатись, тому що, я думаю, ви знаєте, що в мене день в 7 ранку, як розпочинається робочий, так і дуже пізно ввечері закінчується. Тому зараз це буде основне бажання, але все-таки це буде певний перепочинок, певна передишка для того, щоб з новими силами все-таки спрацювати і вже показати результати, які дійсно відчують, побачать наші громадяни. Повірте, це бажання є надзвичайно великим, і що я все-таки буду хоч трішечки задоволений своїми результатами теж. Ну, ви рік ви на посаді, схоже, як часто кажете ви самі, і про це теж пишуть, що один з таких губернаторів саме Порошенка такий старожил, тому що мало хто так стільки затримався, як ви. Ну, головне, президент щоб був, задоволений, що взагалі він вам говорить? Нормально? Не говорить там уже готуйся.
чемодани не тільки у відпустку. Ні, цього не говорить. Він, до речі, всім сказав губернаторам, хто на 3 неділі хоче, чи там більше пишуть, то можуть готувати чемодани. Да. Це теж такі. Але, звичайно, він каже, не порушуючи трудового законодавства. В той же час головне, щоб були задоволені результатами і громада, і президент, тоді питання не буде виникати до моєї діяльності. Раз я на цій посаді сьогодні, значить, я думаю, питання і якісь недопрацювання, якісь, можливо, поліпшення повинні бути у кожного. Потрібно завжди працювати, але в той же час на сьогодні я займаю цю посаду і буду виконувати якнайсумлінніше свої обов'язки. Ми бажаємо вам, звичайно, тоді трудової наснаги, власне, і гарно відпочити у відпустці. Дякую. Сергій Машковський, голова Житомирської обласної державної адміністрації. Рік як на посаді. Дякую, що прийшли до нас і наснаги вам. Дякую. Вам нагадаю, ви дивились «Після мови» на каналі СК1. Залишайтесь з нами. Гарних вам вихідних і хай вам щастить.